У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» відбулася спартакіада працівників місцевого самоврядування та районної державної адміністрації. За перемогу боролися три команди – районної ради, сільських голів та райдержадміністрації. Визначали кращих у грі у шахи та шашки, тенісі та футзалі і волейболі. Хто став кращим – дивіться далі. Ще до початку урочистого відкриття за столами у двобоях зійшлися шахісти та майстри гри у шашки. Тут тон задавали сільські та селищні голови. Вони й стали кращими у цих дисциплінах. Також непогано виступали війти і в тенісі. А спаський сільський голова Олександра Гоянюк взагалі виграла три заліки і стала одним із тих, хто найбільше долучився до перемоги команди голів у спартакіаді. Хоча війти набрали однакову кількість балів з депутатами, останні вирішили, що головний приз мають отримати все ж таки голови. А вже на урочистому відкритті команди прийшли привітати керівники району. Причому голова районної ради Роман Дячук сам особисто брав участь у змаганнях. А перший заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк побажав перемог всім, хто в той день вийшов на майданчик. Вітаю вас на цій спартакіаді. Вона у нас буде, напевне, традиційно, я так думаю. Та, як вона була і в минулі часи. Вона є перед попередником обласної спартакіади, яка також проводиться на досить високому рівні. Я думаю, що за результатами сьогоднішніх змагань у всіх видах спорту, які є в програмі, ми зберемо боєздатний такий переможний, непереможний колектив, який поїде на обласну спартакіаду, і звідти ми обов'язково, так як і в минулі роки, привеземо перший приз. Ми були, до речі, чемпіонами, були срібними призерами. Я хочу вам побажати здоров'я, натхнення спортивного, перемагати, боротись і перемагати, і нехай Господь Бог вам в цьому допоможе. Найзапеклішими були баталії на волейбольному майданчику. Голова райради Роман Дячук доклав багато зусиль, щоб його команда стала кращою в турнірі. І це депутатам вдалося зробити. А от футзальні баталії також викликали невеликий інтерес. Тут сильнішою виявилася команда районної державної адміністрації. За результатами турніру тепер сформують збірну, яка й буде представляти Коломийщину на обласному рівні. Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Подіїнтика».